Безсонні ночі, багатогодинні операції, тисячі пацієнтів та 40 років досвіду. Знайомтеся, Іван Іванович Жердєв – найкращий лікар України у 2019 році. Переможцем номінації «Найкращий лікар» став Жердєв Іван Іванович. Дні тому завідувач відділення травматології та ортопедії лікарні Мечникова отримав почесну нагороду – орден Святого Пантелеймона. Сам Іван Іванович зізнається, було дуже багато достойних номінантів, і він до останнього не вірив, що переміг. Інтрига зберігалася у нас до самого кінця. Була поважна рада, там було достатньо так трогательно і волнительно. Лікарня для Івана Івановича – другий дім, а медицина стала сімейною справою. Життя лікаря змінилося у 2014 році, коли з війни почали привозити перших поранених бійців. Тоді всі жили на роботі та майже не спали. Стати кращим лікарем країни дуже непросто. Іван Іванович це заслужив своєю останньою п'ятилітньою роботою, коли неділями він жив у лікарні Мечникова. Прооперував лично 523 воїна. Колеги про Івана Івановича розказують із теплотою. Тарас із ним працює декілька років. Чоловік із задоволенням переймає від старшого колеги безцінний досвід та навчається у нього. Об Івана Івановича можна сказати тільки самі лісні відзиви, як начальник і як чоловік. Він для мене зробив дуже багато. Благодаря йому я і працюю тут. По поводу требовательности, любой начальник должен быть требовательным, справедливым, так это и есть. Сам же Іван Іванович, окрім медицини, полюбляє риболовлю та полювання. Та дуже рідко йому вдається відпочити на природі. Бувають різні дні, буває різна нагрузка, так що тут, в общем-то, графіку у нас немає, тому що бувають визови вихідні, в праздничні дні. Тобто так, така у нас спеціальність, що ми все время на чеку. Орден Святого Пантелеймона, також відомий як медичний Оскар, це відзнака за професіоналізм та милосердя. Вона присуджується за благородну діяльність у галузі охорони здоров'я. Разом з орденом переможці отримали і фінансову нагороду. Аліна Мирко, Дар'я Леневич, Open News, телеканал відкритий.